На годинниках 9-та. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Четверо українських бійців поранені на сході країни. Російські бойовики 20 разів відкривали вогонь, 5 разів із забороненої Мінськими угодами зброї. З важких мінометів окупанти обстріляли Луганське, а по оборонцях Кримського, Оріхового і Травневого ворог бив із мінометів 82-го калібру. 4 обстріли зафіксовано вже сьогодні вранці. Голова МЗС Угорщини Петер Сіярто говоритиме про угорсько-український конфлікт із послом США в Угорщині Девідом Корнштейном. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Така заява пролунала після того, як Сполучені Штати закликали Будапешт не блокувати співпрацю України і НАТО через освітній закон. Нагадаю, напередодні вітчизняне МЗС оголосило одного з консулів Угорщини у Береговому персоною нон-грата. У відповідь Будапешт заявив, що вийшла українського консула. Голова МЗС України Павло Клімкін назвав таку реакцію абсолютно і фундаментально неадекватною та пообіцяв працевлаштування українському дипломату. Українського політв'язня у Росії Романа Сущенка відвідали дружина та донька. Про це повідомив його громадський захисник Марк Фейгін. Адвокат також оприлюднив листа Сущенка до земляків. У ньому бранець Кремля подякував українцям за підтримку та висловив сподівання на щасливе розв'язання ситуації, у якій опинився. Нагадаю, у червні Московський міський суд визнав українського журналіста винним у шпигунстві і засудив до 12 років колонії суворого режиму. У Вашингтоні запалили свічки, вшановуючи роковини Голодомору. Ця акція почалася ще 1 вересня і має відбутися в найбільших містах світу. Подія в американській столиці збіглася з рішенням Сенату США, який визнав Голодомор геноцидом проти українців. У такий спосіб було поставлено крапку в історичних суперечках, які тривали не один десяток років. Сенатори у своїй резолюції засудили радянський режим та висловили співчуття всім, хто пережив цю трагедію, а також родичам загиблих. Ці люди живуть і у Сполучених Штатах, американські українці. Весь цей час тисли на своїх конгресменів, вимагаючи офіційного визнання геноциду. Світ має бути без жорстокості. З такими гаслами напередодні у Всесвітній день захисту тварин. У Запоріжжі зібралися десятки людей. Учасники акції планували влаштувати автопробіг, проте обмежилися мітингом. Що пішло не так, знають наші кореспонденти. Громадські активісти, зоозахисники та байкери. Їх об'єднала не лише любов до тварин. Учасники акції в один голос стверджують, світ став жорстокіший. Ці питання дуже важливі взагалі для суспільства, бо від відношення до тварини, до відношення до людини дуже маленький крок. Лише за останні місяці у Запоріжжі зафіксували десятки фактів знущання з тварин. Найжахливіші історії, коли їх викидали з балконів багатоповерхівок. І за що вона це зробила? Вона її замотала. Тобто не просто так вона вивела собачка нічого, вона її замотала і з розмаху, як мішок з мусором вибросила. І після цього ще смотрела оттуда, слідила. Неабиякого розголосу набула і інша історія. Цирковий ведмідь у селі то прожив у вантажівці на звичайнісінькому паркувальному майданчику. Щоправда, згодом клишоногого влаштували до притулку. Утім, історії зі щасливим кінцем небагато, говорять учасники акції. У моєї мами і папи зараз вдома живуть дві дворняги, які підібрані тут на площаді. Вони були підібрані ранені, єлі живі. Мама обіцяла папі їх вилічити, відпустити. Потім вони залишилися жити у нас. Тому дворняги і обездольні животні у мене вдома – це як само собою розуміючись. Саме тому брутальні мотоциклісти поруч із зоозахисниками – не випадковість, жартують організатори акції. Байкеры, они всегда привлекают интерес к себе, особенно подростков, а для меня это очень важно. И когда они увидят, что такие авторитетные люди гуманно относятся к животным, и может быть у кого-то тоже возникнет такая вот в сердце защемит, и он тоже будет относиться к животным так же по-доброму, как байкеры и автомобилисты. Аби привернути увагу містян до проблеми, учасники акції хотіли влаштувати автопробіг у супроводі патрульних. Та правоохоронці, кажуть активісти, чомусь не приїхали. Так, керівництво наше погодило, але самої заяви на сам супровід до нас не надходило. Тому виникло таке зараз непорозуміння того, що немає супровіда. Тож учасникам акції не залишилось нічого іншого, як роз'їхатись після мітингу по домівках. Ольга Клюєва, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запоріжжя.
Новий навчальний рік розпочався для 85 інтершколярів. Протягом 9 майбутніх місяців медійників навчатимуть секретів кіно і телевиробництва. Своїми мріями та очікуваннями від інтершколи учні поділилися із нашими журналістами. Олег у минулому правоохоронець. В інтершколу прийшов, аби стати сценаристом. Хочу спробувати себе в новому плавні. Я іноді попісую немножко, так, свободно від роботи часу. Прозу, немножко стихи, прозу. І думаю, що в мене може вийти це. Змінити професію на телевізійну давно мріяв Єгор. Хлопець каже, відтепер став до кар'єри режисера на крок ближче. Інтер – один з найкращих каналів на ТВ українському. Тому, якщо починати свою кар'єру, то тільки тут. Є серед новобранців і телевізійники з досвідом. Удосконалювати свою майстерність вирішили 27 працівників медіагрупи. Роман уже рік – асистент оператора. Каже, інтершкола – це чудова можливість навчатися, так би мовити, без відриву від виробництва. Хотілося б, звісно, засняти свій фільм якийсь інтересний, такий, щоб він був з якимось смислом. Вложити якусь частичку себе в цей фільм. В інтершколі цікаво не лише навчатися, а й викладати, розповідає відомий український режисер Роман Ширман. Він з інтершколою вже 13-й рік поспіль. Від самого заснування каже, що з кожним набором розвивається разом з учнями. Обучення тут дуже тісно зв'язане з производством. Ведь те университеты, где учат будущих режиссеров, операторов, все же мечтают как-то приблизиться к производству. Это не теоретический рассказ, а это практическая работа. Старт заняттям дали кінохлопавкою, а творчих успіхів та цікавого навчання побажали інтершколярам керівництво медіагрупи. Наші руководители групп, наші руководители подразделений і наші професіональні ключові сотрудники інтермедіагруп. Они все 9 этих месяцев, я даже не могу сказать, что они у нас в гостях. Они здесь у себя, потому что они живут нашими проблемами, они переживают о наших неудачах, и они очень радуются нашим достижениям. Зараз до занять приступили продюсери, оператори, режисери, редактори та сценаристи. Протягом місяця до них приєднаються журналісти, ведучі та телемалята. Юлія Касян, Богдан Саврудський, новини, телеканал «Інтер». Далі у випуску прохання про допомогу. Врятувати доньку просить родина з Тернопільщини. 9-місячній Мар'янці терміново потрібна пересадка кісткового мозку. Зробити, яку можуть, лише за кордоном. Проте необхідних грошей на операцію родина не має. 2 години нас зараз будуть переливати. Ось так нам переливають кров. Це початок блоку хіміотерапії, який на відео у палаті Охмаддиту знімала мама 9-місячної Мар'янки. Адже окрім неї до дівчинки більше нікого не пускають. Ольга розповідає, дитина народилася повністю здоровою, але кілька місяців тому лікарі діагностували їй вроджену гостру мієлоїдну лейкемію. Піднялась температура і ми подумали, що це просте прорізування зубів, так як всіх дітей. Після того, як ми здали аналізи, в нас виявились бласти. Потім нам взяли пункцію і відправили на Київ. Зразу на наступний день ми теж приїхали сюди, нам підтвердили аналіз, дочки виявили рак. Попри хворобу, каже мама, після хіміотерапії дівчинка дуже активна та комунікабельна. Щоправда, лише після відновлення, бо ж самі курси маленькому організму переносити складно. Вона лежала, вона плакала, вона цілий місяць не їла, того, що вона була на грудному, вона не вміла перейти на бутилочку. Цілий місяць я її годувала з шприца, вона їла дуже маленьку кількість суміші. За рахунком, цей блок хіміотерапії для Мар'янки вже третій. Загалом їх потрібно 4. Після чого, кажуть лікарі, необхідна операція. Мар'яна у нас в комплексній ремісії знаходиться по основному заболіванню. І після окончання хіміотерапії їй потрібна буде трансплантація костного мозку. У неї є родственний донор, старша сестра, яка повністю совмістима. Зараз нам потрібно зібрати кошти для того, щоб зробили трансплантацію кісткового мозку в Італії, в Вероні. Нас клініка згодилась прооперувати, але така сума, яку вони нам назвали, це 90 тисяч євро. Ну, це нереально самому зібрати такі гроші. Щоб зібрати таку суму, родина має лише 2 місяці. Тож батьки сподіваються на допомогу небайдужих і вірять, що їхня донечка буде жити. Іван Еліна, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Допомогти може кожен охочий. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо».
Число загиблих внаслідок руйнівного землетрусу та цунамі на індонезійському острові Сулавесі дедалі збільшується. Їх уже 1558. Про це повідомляє Національне управління з ліквідації наслідків стихійних лих. Ще 2500 постраждали, 113 вважають зниклими безвісти, а понад 150 і досі чекають на порятунок під завалами. Нагадаю, стихійне лихо накрило Сулавесі 28 вересня. Спочатку острів сколихнув землетрус. Він викликав потужне цунамі. Хвилі заввишки з триповерхівки повністю змили місто Палу та селище неподалік. Консолідований удар. Нідерланди та США в один день звинуватили ГРУ Росії в кібератаках. Нідерланди, зокрема, повідомили, що у квітні цього року запобігли хакерській атаці проти організації із заборони хімічної зброї, яка розслідує хімічні атаки в Сирії та отруєння Скрипалів. Чотирьох росіян із дипломатичними паспортами, підозрюваних у підготовці кіберзлочину, вислали з країни. Нідерландські спецслужби вважають їх співробітниками ГРУ. Мін'юст США натомість звинуватив сімох офіцерів російської розвідки у спробі зламати мережі антидопінгових агентств та інших організацій. У МЗС Росії обвинувачення назвали зрежисованою акцією. Ці погані актори скоїли низку кібератак в інтересах Росії. Вони намагалися зламати мережу енергетичної компанії Westinghouse, яка постачає ядерне паливо в Україну. Вони атакували організацію з заборони хімічної зброї, яка розслідує використання хімічної зброї в Сирії та отруєння колишнього офіцера ГРУ і його доньки у Великій Британії. Вони також втручались у мережу швейцарської лабораторії, яка проводить аналізи нервово-паралітичної речовини «Новічок». Кубинські сигари з літературним присмаком. Виявляється, таємниця символу країни не у м'якому кліматі чи особливому тютюні. Уся річ в процесі виробництва сигар. На фабриках уже кілька століть є люди, які розважають робітників читанням. Усі подробиці дивіться далі. Чому кубинські сигари налаштовують на роздуми? Бо їх виготовляють за особливою технологією під літературний акомпанемент. Попри численні легенди про те, що справжні кубинські сигари скручують просто на оголених тілах прекрасних мулаток, насправді цей процес значно прозаїчніший. Кожен виріб натреновані фахівці виготовляють вручну з натурального продукту – тютюнового листя. Щоб працівники не втомлювалися від одноманітної роботи, їх розважають спеціально навчені люди – читці. Зазвичай це професійні диктори. Тричі на день вони підходять до мікрофона і вголос читають новини, художні твори, навіть анекдоти. Коли є читець, це велика перевага. Це людина, яка вчить нас чогось щодня, розповідає, що робиться в країні і в світі, і про те, над чим ми працюємо. Уперше професія читця з'явилася у 19 столітті. Тоді на фабриках у гучномовці зачитували інструкції для роботи і популярну літературу. Для робітників це було своєрідною освітою. Наслухавшись Шекспіра, Дюма, Сервантеса, тютюнові фабрики і бренди сигар почали називати Ромео і Джульєтта, Монте-Крісто, Санчо Панса. У 2012 році традицію читання для працівників визнали нематеріальною культурною спадщиною ЮНЕСКО. Це чудова і унікальна робота. Вона дозволяє долучитися до культури і багатьох інших сфер суспільного життя. Утім, зараз індустрія кубинських сигар переживає не найкращі часи. Економіка країни слабка, важливий ринок США і надалі закритий для кубинських виробників. Щоб зменшити витрати, задумуються і над скасуванням посади читця на фабриках. Працівники полюбили години читання. Вони поводяться тихо, коли диктор піднімається на сцену, уважно слухають новини. І я знаю, що вони саме віддано захищатимуть цю професію, якій вже кілька століть. Для звичайних робітників – читці, вчителі, і ведучі новин, і аніматори. Тож віддавати перевагу радіо чи телевізору наміру не мають. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Маленьких сурикатів показали відвідувачам зоопарку неподалік Сіднея. П'ятеро малюків побачили світ трохи більше, як місяць тому. Перші тижні провели у норі під землею. Стать тваринок іще не визначили, тож імен у них поки що немає. Наразі сурикати досліджують територію свого вольєра лише з батьками і намагаються все повторювати за ними. Наприклад, ставати на задні лапки.
Нестримна жага до життя і бажання творити. Федір Романов – український художник, який навчився жити з рідкісною хворобою. Згодом переборов іще й онкологію, створив сім'ю та почав писати. Тепер митець мріє про відкриття своєї художньої студії. Чоловік хоче власним прикладом показати – немає нічого неможливого. Подробиці у сюжеті Магди Крововяз. Від самого дитинства доля випробовує його на міцність. Федір народився з рідкісною хворобою, у нього недорозвиненість кінцівок. Батьки відмовилися від нього, тож усе своє дитинство чоловік провів у спецінтернаті. Після інтернату, в основному таких, як я, з діагнозом таким, як у мене, відправляють там такі вже в другий інтернат, там для пенсіонерів, які вже... Ну і всю життя проживаєш в другому інтернаті. З будь-якої ситуації є вихід. Федір ніколи не занепадав духом, і у нього вийшло перебороти долю. Хлопець зміг поступити до училища у Луганську. Проте на цьому його життєві іспити не скінчилися. У 2004-му Федору довелося боротися ще й з лейкозом, розповідає, почав малювати саме після того, як захворів. Картина – це так, ти виключаєшся від цього світу, ти зациклений на одній картині, що, допустимо, треба її зробити. Не обов'язково картина, будь-яка робота, тобто, щоб відвлекало тебе. В училищі чоловік зустрів свою майбутню дружину. Олена каже, саме у його жагу до життя вона і закохалася. Згодом у них народилася Кіра. У 2014-му до них прийшла війна, тож родина вимушена була покинути домівку. І ми ж вирішили туди уїхати, так як Кірочка і маленька, у нас була 3 роки. Ми з Федією зібрали речі, там, одну сумку, і то Кіри не були. Поїзд нас кинули під обстрілами. А нове помешкання для себе сім'я знайшла на Чернігівщині. Тут Федір влаштував собі маленьку майстерню. Твори продає через Фейсбук або допомагають друзі. За роботу гроші майже не бере, лише за матеріали. Ми ж всі ж розуміємо, що у мене фізичних даних, ну, як по фізичним даним, я тільки ограничений, да? І є люди, які просто, ну, там, з роботи той же, що говорять, от, бідно, там, то, того не вистачає, того не вистачає. Я хочу просто показати, що все в цьому світі, все реально. Чоловік не звик нарікати і ніколи не перестає мріяти. Зараз прагне відкрити власну студію, де буде навчати дітей і дорослих малювати. Тож активно намагається зібрати гроші. Я б хотів би взяти із такими поработати. Тобто, щоб вони чувствовали себе, що вони кому-то нужны, і, звісно, щоб вони знали, що на кусок хліба буде всегда. Я хочу одного, щоб люди, видя на мене, соображали, що все-таки життя прекрасна. Магда Крововяз, Даніель Касаковський, новини, телеканал Інтер. Тож не забуваємо, що життя таке прекрасне. І з цією установкою вирушаємо на вихідні. Побачимося з вами в понеділок. До зустрічі.